вони зустрічають окупантів, мов найкращих друзів. Ми обговорили дії військових, які ставлять ціллю зайти в город, обеспечить порядок, успокоїть жителей. Допомагають ворогу вивішувати російські трикольорові ганчірки на українських адмінбудівлях. Дають росіянам прихисток і годують. Ті, що кормили, поїли, напували їх, вони... Цілувалися і на бетерах їздили, всі сидять. А як же ж нам після цього жити, як я знаю, що вона їх привітствувала і вона буде разом зі мною в селі жити? Маріонетки Кремля передають ворогу інформацію про розташування позицій українських військових, підбурюють людей до співпраці з агресором і не бачать у своїх діях нічого поганого. Хоча співпраця з ворогом за українськими законами – це злочин. Відповідно до статті 112 прим. 1 Кримінального кодексу України за колабораційну діяльність передбачена відповідальність від штрафу до довічного позбавлення волі. В залежності від того, під яку частину вищевказаної статті підпадає діяльність окремої особи. Звільнені території Херсонщини. Зараз тут правоохоронці затримують чи не найбільше зрадників, зокрема і серед посадовців. Ось цих прихвостнів путінської орди спіймали в обласному центрі. Виконувач обов'язків керівника місцевого слідчого ізолятора та його заступник проводили масові репресії на території регіону і разом із рашистами катували викрадених українців. А це вже кадри з Одеси. Тут правоохоронці викрили свого колишнього колегу, який збирав для росіян засекречену інформацію щодо роботи силових відомств у регіоні. Чоловік планував особисто передати дані до посольства РФ в Будапешті на флешці. Був активним прибічником «Руського міра», але керувався не тільки ідеологічними мотивами. Зокрема, розраховував стати головним поліцейським в столиці та Київської області у разі захоплення регіону. Дрібні за своєю суттю люди прагнуть влади, бідні – збагачення. З психологічної точки зору існує з десяток різних категорій зрадників, каже психолог Данило Протас. Але найстрашніші серед колаборантів – ті, кому міфічні блага «Руського міра» геть затьмарили розум, і вони свято вірять у балачки на зразок єдиного народу чи денацифікації України. Настоящі колаборанти, та я вважаю, що це іменно от люди от психопатичного складу. У психопатів немає моральних устоїв. Вообще нет моральных условий. Психопаты действуют, вот я хочу, даже нет выгоды. Вот их единственная выгода, я хочу. Психопаты – социальные паразиты. Психопаты, вот это, они вот чистые. Но они не только, они легко идут на любое нарушение закона, вплоть до самых там жестких, типа изнасилований, убийств, там тормозов нету. Любой способен предать. А просто одни это делают легче, другие делают это сложнее. Одні після этого живуть, як нічого не було, а другі йдуть і вішаються. Втім, та справді глибоко помиляється той, хто вважає, що допомігши ворогу, став його другом. Вони перейшли на темну сторону, зустрічали російське військо з квітами. Окупанти обіцяли їм захист та керівні посади в новій квазі-державі. Однак зрадників не любить ніхто, ні свої, ні чужинці. Щойно вони виконали свою брудну справу, їх одразу прибирають, немов сміття. А де тут у вас плохіш? Цього кремлівського прихвостня у Херсоні люди мало не розірвали на шматки. Адже добре знають, що він здавав ворогу позиції ЗСУ і залякував місцевих спецагентами ФСБ, з якими нібито мав тісні зв'язки. Затримання, слідство та, вочевидь, тюрма. Омріяний «Руський мір» не врятував зрадника від гіркої долі. Ну що, як там «Руський мір»? Ну так. На виход. Давай. Кактус у Сибири, тихая гавань. А, інтернету нету, не можу посмотреть. Це ще може і на Херсон Рузе. Вони склонні к шантажу. І він говорить: так, ти мені там, ви мені должны мільйон, щоб я молчав. Какой миллион? Тебе легче зарыть. Вот их и зарывают. На войне без этого никуда. Все стараются себя прикрыть минимальными средствами и получить максимальный результат. За 9 місяців війни СБУ викрила вже понад 700 колаборантів у різних регіонах країни. А віднедавна в інтернеті діє чат-бот, куди кожен бажаючий може повідомити про фанатів «Руського міра». А отже, найімовірніше затримань і кримінальних справ щодо державних зрадників незабаром стане більше. Михайло Манилюк, Василь Дендін. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».